Вас вітає інформаційна служба каналу ТТБ та я, ведуча Анастасія Чичко. Уже традиційно розпочинаємо наш випуск із короткого огляду найактуальніших подій. Африканську чуму свиней виявили на Збаращині. Лісівники Тернопільщини вийшли на мирну акцію протесту. Ціна на бензин в Україні, зокрема на Тернопільщині, рекордно зросла. Сьогодні у християн розпочинається Різдвяний піст. Ціна на бензин в Україні, зокрема на Тернопільщині, рекордно зросла. Наразі вартість бензину А95 коливається від 27 гривень до 29 гривень 99 копійок. За останній місяць вартість пального зросла на 4%. Експерти кажуть, здорожчання спричинило підняття цін на нафту та нестабільність гривні. Тернопільські водії кажуть, що відчули значне подорожчання пального. Причин такого підняття цін не розуміють, адже курс гривні останнім часом не падав. Люди побоюються, що їздити власним авто скоро стане надто дорогим задоволенням. Відчули, як ціни зросли, і газ подорожчання відносно. Є різниця велика. Відчули збільшення ціни, багато зросла. Не розумію, чому, з чим це пов'язано, тому що достатньо, наскільки я розумію, є нафти, є бензини, але ціна безпідставно росте. Працівники заправки зазначають, помітили, що через зростання цін водії дедалі частіше переобладнують свої автомобілі на газ. Багато людей на газ перейшло. Поменшало людей, в принципі. Наскільки я знаю, це пов'язано з цінами на нафту і курсом долара. Доктор економічних наук Михайло Лучко пояснює, таке подорожчання пального має об'єктивні причини. Зокрема, близько 30 днів тому різко зросла ціна на нафту, приблизно до 50 доларів за барель. Відтак подорожчало і транспортування нафти та доставка її в Україну. Однак експерт переконаний, до підняття ціни на пальне причетна і влада. Україна повністю залежна від зовнішнього ринку, а саме від Білорусі. Сьогодні білоруська нафта, білоруський дизель, білоруський бензин займає 50% ринку України. Також зупинився Кременчуцький нафтопереробний завод. Відтак зросли ціни на поставку нафти в Україну. Також, мабуть, і держава зацікавлена в тому, що ціни на нафту зростають, адже зростають відтак платежі з податку на додану вартість і платежі з акцизного збору. Ще одну причину подорожчання науковець вбачає у нестабільності національної валюти. Каже, зростання долара всього на 1 гривню призводить до здорожчання нафтопродуктів на 80 копійок. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Лісівники Тернопільщини вийшли на мирну акцію протесту. Вони не підтримують стратегію розвитку лісового господарства до 2022 року, яку 15 листопада прийняв Кабмін. Лісівники переконані, нова система передбачає ліквідацію місцевих державних підприємств лісового господарства і, відповідно, скорочення робочих місць. Сергій Москаленко 17 років працює в Чортківському лісництві. Каже, проблеми в галузі існували завжди, але ні він, ні його співробітники і подумати не могли, що в час, коли в країні відбувається реформа децентралізації, з лісництвом влада чинитиме навпаки. Щось вибити дуже тяжко. Все тільки на себе Київ бере, дозволи всі Київ, а пробити дуже тяжко. Вони ж краще знають на горі, чим то, що робиться в долині. Їм кажуть, видніше. Оці всі основні проблеми пішли звідти. Галузь, яка постійно приносить прибутки для держави, платить всі податки, а її хочуть цілонаправно знищити. Лише Чортківське лісове господарство охоплює 4 райони і має 11 лісництв. Загалом же на території області діє 5 держлісгоспів і державний заповідник. В галузі працює більше 1000 людей. Лісівники кажуть, стратегія розвитку лісового господарства передбачає, що на місцях залишиться підприємства з корпоративними правами, а фінансування йтиме з Києва. Ми працюємо в важких умовах в лісі, нас ломиться техніка, нам мати треба постійно під рукою кошти ремонтувати, нову техніку обновляти, бензопили наші кущорізи, це все податки постійно платити, в строк зарплату виплачувати.
Та найбільше лякає працівників лісового господарства оптимізація виробництва, тобто скорочення. Адже передбачено, що державні лісгоспи перетворять у приватні структури. Лісівники цим переймаються. Кажуть, в області немає можливості знайти 1000 нових робочих місць. Щоб захистити себе і не допустити ліквідації державної структури, учасники акції протесту сформували список конкретних вимог. Збори вимагають відмінити рішення Кабінету міністрів України від 15 листопада 2017 року щодо схвалення стратегії реформування лісового господарства, беззаперечної відмови від ідеї створення єдиного лісогосподарського підприємства, що може привести до ліквідації діючих підприємств галузі, унеможливити приватизацію державних лісогосподарських підприємств, вийти Держлісагентства з Мінагрополітики, тому що воно не допомагає нам, а тільки, будемо казати, на шкоду нам працює. Посприяти у вирішенні проблемного питання лісівники попросили владу області. Заступник голови облдержадміністрації Ігор Вонц запевнив, попри те, що дана галузь таки потребує змін, керівництво ОДА протестувальників підтримує. Пообіцяв направити відповідні листи до Кабміну. Попри те, що ми не підтримуємо, і однозначно ми це направимо звернення від обласної державної адміністрації, більше того, завтра на колегії ми приймемо рішення колегії і знову ж таки звернемося до Кабінету міністрів з вимогою переглянути ту стратегію, яка була прийнята, внести корективи і виправити ситуацію, яка є на сьогоднішній день дорога в нікуди. Акції протесту лісівників відбувались у всіх областях України. Люди сподіваються, що до їхньої думки дослухаються і змінять концепцію реформи. Юлія Валах, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Африканську чуму свиней виявили на Збаращині. На сільгоспугіддях одного з агропідприємств Збаразького району знайшли трупи двох диких кабанів. Фахівці Львівської регіональної державної лабораторії ветеринарної медицини підтвердили наявність вірусу АЧС у загиблих тварин. На позачерговому засіданні Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Збаразькій райдержадміністрації прийняли рішення визнати зону захисту та зону нагляду, до якої увійшли 11 населених пунктів Збаразького району. В урочищі, де виявили хворих тварин, введено карантин. І визначено зону захисту, це приблизно 3-кілометрова зона, що тут відрадно, що в ту зону захисту не входять, не доходять до меж населених пунктів, а самі населені пункти в зону не виходять. Ну і визначено зону нагляду. Це зона нагляду значно більша, це від зовнішньої межі зони захисту 10 кілометрів. Сягає території не лише Збаразького, але і Зборівського, Тернопільського і Кременецького районів. Значить, що робиться в зоні нагляду? В зоні нагляду йде просто вказівку, ми дали, щоб проводили обстеження, облік свинопоголів'я домашніх свиней і слідкували за клінічним станом і регулярно інформували головне управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області. Значить, що зроблено в вогнищі інфекції? Трупи тих двох кабанів зразу ж були піддані утилізації методом спалювання, останки захоронені на глибину близько 2 метрів, от і на місці, де вони вирили, прямо там не везли, колись далеко, на місці там вирили яму і проведено дезінфекцію. Що ми в даний час дуже опасаємося? Справа в тому, що на з тих полів кукурузяних, значить, населення, населених пунктів Іванчани, Добровод, інші населених пунктів, та це і стосується, мабуть, і цілої області, всюди, де є кукурудза. От багато забрали качанів, тих останків, тих відходів тої кукурузи, населення забрало до себе в свої індивідуальні господарства і, очевидно, будуть використовувати для годівлі, в тому числі для свиней. Це і дуже небезпечно. Хто таке зробив, я би казав, ні в якому разі не давати свиням. Перевізники Тернопільщини та громадські активісти прийшли на зустріч з керівництвом обласної держадміністрації та управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства. Вимагали провести повторний конкурс для перевізників області і розірвати договір з підприємцями, які порушують законодавство. Чи вдалося вирішити проблему, дізнавалася Богдана Сарабун. Приватні підприємці разом з громадськими активістами від літа оббивають пороги обласної адміністрації, аби відновити справедливість. Кажуть, конкурс, який проводили у червні на право здійснення пасажирських перевезень, відбувся з суттєвими порушеннями. І тепер на маршруті Тернопіль-Гусяти надає послуги перевізник, якого, на думку активістів, через невідповідності у документах, не повинні були взагалі допускати до конкурсу. Перевізники неодноразово зверталися до керівництва управління регіонального розвитку інфраструктури та дорожнього господарства з вимогою провести конкурс повторно.
безкарно і притягнути до відповідальності перевізника-порушника. Тому сьогодні вимагають рішучих дій. Порушення були в тому, що людина не надала інформацію, що в нього, по нашій інформації, по запиту, є інформація, що люди працюють водіями і автоматично механіками. Таке неможливо. Тобто, виходить, машини виїжджають, перевозять людей, і вони не обслуговуються механіками. Активісти вважають, що порушення були і в складі комісії, адже до неї входили громадські організації без статусу юридичної особи. Кажуть, не буде рішення сьогодні, подаватимуть документи у прокуратуру. Ми почали займатися цією справою, тому що були звернення до нас, якби конкурси проходили до сих пір так, що приходили конверти, і наперед ще конверти не розкривали, вже знали, хто переможе цього конкурсу. Тому ми зайнялися цією справою, знайшли багато недоліків і хочемо довести її до кінця. І я обіцяю, що ми її доведемо, ми задньої не дамо. Про порушення перевізника активісти заявляли ще в червні, однак, за їхніми словами, до уваги це ніхто не взяв. На що в управлінні регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства облдержадміністрації відповідають. Активісти подали заяву не в зазначений термін. Щодо порушень перевізника кажуть, документи відправляли в усі необхідні інстанції, які мали виявити невідповідності. Заява знайшла, що 2 числа 6 місяця, це червень, конкурс відбувся 15-го. Заява була, допустимо, 13 днів в цих коридорах, і на конкурс цю заяву не розглядалося. Тільки з місця вони ще раз цю заяву предоставили, але по правилах самі менший термін до 5 днів розглядається і скидається з тим порушенням того перевізника, який виступає в конкурсі. Якщо б ця заява мала чинність за 5 днів до 10 числа, і ми її розглянули, то порушення по перевізнику Бойку, ми б його скинули з, як кажуть, з перегонів і участі в конкурсі. Любий з цих перевізників може написати, що в нього 10 механіків, 20 водіїв на ринку, і перевірити, як я з цими листами звернувся, Трансбезпеку, вона не має права. Перевірити органу, який веде нам бали, не має права. Значить, з цим мораторієм можна, що хочеш, писати в цих документах. Я звертався до трьох, по 3 рази, по 2 рази. Немає, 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 немає. В дійсності вони праві, бо можна що-небудь подати і сказати, що це правда. Перевірити? Там мораторій, там недоцільно, тут не мають права. До активістів та перевізників вийшов і голова облдержадміністрації, який дав доручення начальнику управління регіонального розвитку, інфраструктури та дорожнього господарства обласної державної адміністрації найближчим часом зібрати круглий стіл і вирішити це питання. Я не знаю, чому справа, але чому люди ходять без переставки вже 2 місяці до мене? Або заяву до 3 години, або запропонувати варіант вирішення цього питання. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. О 15-й годині в обласній держадміністрації таки зібрали круглий стіл, де намагалися вирішити проблему. Однак, на жаль, досягти компромісу не вдалося. Наразі юристи ОДА повторно вивчають документи. Відтепер перше посвідчення водія видаватимуть лише на 2 роки. Таке рішення прийняли в Кабміні. У прес-службі МВС повідомляють, що постійні водійські права українці зможуть отримати лише в тому випадку, якщо протягом 2 років з дня видачі посвідчення водія не здійснили 3 і більше адміністративних правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Згідно з постановою, водії, які перевищили ліміт порушень у перші 2 роки, також можуть отримати постійне посвідчення водія. Але після складання практичного і теоретичного іспитів у сервісному центрі МВС. Крім того, протягом перших 2 років водіння початківцям забороняється їздити з швидкістю більшою, аніж 70 км на годину. Від жовтня працівники управління Державної міграційної служби в Тернопільській області склали 71 адмінпротокол за порушення міграційного законодавства та виявили 28 нелегальних мігрантів. Щодо 27 порушників прийняли рішення про примусове повернення, тобто впродовж місяця вони зобов'язані виїхати з України. Статистика свідчить, що серед нелегалів на Тернопільщині найбільше колишніх студентів, які вже закінчили або були відраховані з місцевих вишів.
При департаменті економічного розвитку і торгівлі облдержадміністрації відкрили регіональний центр підтримки підприємництва. Створили його за підтримки польського проекту підвищення інвестиційної привабливості України та конкурентноспроможності регіонів. Тернопільщина – пілотна область України, яка бере участь в реалізації цього проекту. Більше – далі у сюжеті. У регіональному центрі підтримки підприємництва представникам малого і середнього бізнесу безкоштовно надаватимуть інформацію та консультації, що необхідні для їхньої діяльності. Тим, хто бажає започаткувати власну справу, розповідатимуть про правила та умови ведення господарської діяльності, як вийти на нові ринки та як брати участь у проєктах і програмах міжнародно-технічної допомоги. В цьому центрі суб'єкти господарювання або особи, які хочуть започаткувати власну справу, зможуть отримати інформацію про те, як здійснити цю реєстрацію, як обрати форму оподаткування, як скласти фінансову звітність, як правильно її подати, в які терміни. Ми будемо роз'яснювати роз'яснення законодавства про дотримання законодавства про працю, також з питань ведення бухгалтерського обліку, як знайти закордонного партнера. Крім того, ми будемо інформувати про фінансово-кредитні та банківські продукти та послуги, які надають банківські установи області. Крім того, підприємці-початківці зможуть почерпнути досвід від колег, які вже багато років займаються бізнесом та знають усі тонкощі. Для цього центр уже уклав меморандум про співпрацю з органами виконавчої влади області, банками, бізнес-асоціаціями та успішними підприємцями краю. Середній малий бізнес є дуже великою дохідною частиною бюджету. Ми з радістю будемо використовувати польський досвід, інформаційні майданчики для початківців, бізнесменів, для саме малого бізнесу. Вони є надзвичайно важливі. Ми будемо з своєї сторони вже бізнесу, який має досвід, докладатися до роботи цих центрів в плані менторства, допомоги тим підприємцям, які хочуть отримати консультації. На створення центру на Тернопільщині польська сторона виділила 21 тисячу євро. Ми співпрацюємо з 7 областями і з містами. Ми співпрацюємо активно з 7 регіонами, значить, і в центрі України, зокрема, пішли далі на Черкащину, на Чернігів, Черкасина. Значить, хочу звернути увагу на наш досвід польський, але вперше за все, чому Тернопіль, тому що є близькість територіальна, є зв'язки історичного характеру. Так, хочемо сказати, що такі центри, вони мають дуже великий вплив на економічний розвиток, а також за сфери підприємства на території Польщі. Представники облдержадміністрації зауважують, що створення таких центрів на Тернопільщині дасть змогу не лише ефективніше розвиватися бізнесу, а й залучити більше інвесторів і зробити область інвестиційно привабливішою. Аналогічні центри планують відкрити в Кременецькому, Бережанському та Чортківському районах, а також створять мережі консультаційних пунктів для бізнесу в об'єднаних територіальних громадах. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Виставку військової амуніції та зброї «Дорогами доблесної слави» представили козаки десантного осередку українського козацтва в Тернопільському національному технічному університеті імені Івана Полюя. Тут можна ознайомитися з роботою волонтерів та дізнатися більше про події, які відбуваються на сході країни. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Студент Максим Ізінюк розповідає, прийшов, щоб познайомитись з видами зброї та послухати розповіді волонтерів про події на сході. Піднімаю патріотичний дух студентів, ну також всі мають, ну кожен має знати, що там відбувається на сході, і кожен повинен розуміти, що підтримка потрібна там солдатам. Побачив всю правду, яку не побачиш в новинах, тому що тут живі відео, які і живі люди, які там були, і вони розказують все, як є, і розуміючи це, ну, дійсно, задумуватиметься над тим, чи дійсно можливо самому туди піти, якщо буде потреба. Інструктори з військової підготовки Збройних сил України провели практичні навчання студентам з розборки автомата. Кажуть, що у нас час юнакам важливо вміти поводитись зі зброєю. Це є виставка зброї з передової. Це зброя, якою воює російський агресор. Ми показуємо для того, щоб люди розуміли, що таке війна, що таке зброя і яку вона несе небезпеку. Але, як казали, що порох завжди має бути сухий, тому і ми маємо навчатися того, бачити, що є в нашого супротивника, щоб люди знали і вміли нею користуватися, або хоча б мали уяву, як воно працює. Тобто технічні характеристики. На виставку завітав народний герой України Ігор Павловський. Боєць вважає, що такі заходи потрібні, щоб юнаки могли при потребі захистити свій край.
Це варто проводити цю виставку для того, щоб наше молоде покоління, воно знало все, що зараз твориться в цьому світі, що твориться в Україні. І дух патріотичний треба піднімати в молоді, щоб молодь любила свою мову, свою релігію, свою Україну, бо це наша земля. Коли ми будемо вчити дітей тому, що вони б знали, хто ми є, і на якій ми землі стоїмо, і яка наша ціль, який привод життя, і за що боротися, як боротися, і за кого боротися. На виставці можна було побачити зброю Першої та Другої світових війн та ту, яку привезли з зони АТО. Волонтер та організатор виставки Володимир Мосейко впевнений, що такі заходи допомагають підняти патріотичний дух молоді. За поточний рік українське козацтво зробило 130 акцій різноманітного гатунку. Разом з нашими спілкою афганцями, з нашими побратимами, закінчуємо Тернопіль пошук. І ми займалися не тільки там волонтерством, а військово-патріотичним вихованням, територіальною обороною, іншими такими спортивно-масовою роботою. Але сьогодні в закладі ми технічного університету проводимо дорогами до області Слави, на яку ми запросили волонтерів, учасників АТО, Збройні сили України, меценатів, багато других людей, щоб показати студентству, що таке війна, що вона, ця війна не потрібна в нас в Україні. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. Сьогодні у християн розпочинається Різдвяний піст, або ж Пилипівка. Він триватиме 40 днів, до 6 січня. За цей час віряни тілом і душею готуватимуться до зустрічі Різдва Христового. Від чого варто утриматись і чому навпаки приділити більше уваги у цей період, дивіться далі у сюжеті. Різдвяний піст має декілька назв. Одна з них – Чотиридесятниця, бо триває 40 днів. Інша – Пилипівка, бо починається через день після Дня пам'яті святого апостола Пилипа. У цей період варто утриматися від цілого ряду продуктів – м'яса, молока, яєць, сиру, вершкового масла, в деякі дні – від риби. Також під час посту в церкві не проводять обряди хрещення та вінчання. Втім, в порівнянні з Великим постом Різдвяний – не строгий. Кожен піст по своїй сутності це є комплексне поняття, яке вміщає в себе не тільки відмову від їжі, тому що якщо я тільки відмовляюся від споживання страв, не розуміючи поза тим якоїсь такої духовної складової, не вбачаючи її, не намагаючись щось змінити в своєму духовному житті, тоді піст для мене є, знаєте, кажуть, свого роду, можна сказати, дієтою. Тому людина, яка хоче дійсно з великою такою, знаєте, старанністю і з великою користю пережити піст, повинна направду зосередитись і прийти до сповіді, і приймати святе причастя, і в храмі брати участь в богослужіннях, старанно сповняти своє молитовне правило. Тернополянка Надія каже, строго дотримуватися посту вдається не завжди. Втім, пояснює, для неї піст дещо більше, аніж просто обмеження у їжі. Піст є прощенням всіх гріхів. Піст є очищенням душі, піст є щось таке величне, що заставляє людину призадуматися. Можливо, не завжди, щоб не бути багатослівною, але стараємося постити. Обмежуємо в продуктах, правду кажучи, не весь піст, хоча б перший тиждень, і, звичайно, що молимося. Дівчина Олександра теж переконана, піст – період, коли потрібно більше уваги приділяти своїй душі. Перш за все, це духовний піст. Чи притримуюсь такого, чи обмежую себе в їжі? Не завжди. Я рахую, що людина повинна духу, душею і серцем постити. Це сам насамперед. Посту можуть дотримуватися не всі. Обмежувати себе у їжі не рекомендують вагітним і жінкам, які годують немовлят, літнім і хворим людям, а також дітям. Анастасія Чичко, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ. Копія чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької подорожує Італією. З благословення архієпископа та кардинала Гвальтієро Басетті, президента єпископської конференції в Італії, ікона була прийнята у місто Перуджа в Катедральному соборі Святого Лоренцо. Зустріли ікону з Тернопільщини кілька сотень українців, які зараз перебувають в Італії. Віряни радо прийняли святиню, разом молилися до Богородиці з проханням подарувати мир Україні. Загалом різними італійськими
українськими містами ікона подорожує вже більше місяця. Перебуватиме ікона Матері Божої з Ірваницької на території Італії до середини грудня. Падіння завадило здобути призове місце. На першому етапі Кубку світу з біатлону у шведському Естерсунді у одиночній змішаній естафеті тернопільський спортсмен Дмитро Підручний після останнього вогневого рубежу мав усі шанси потрапити у трійку призерів. Проте падіння після зіткнення з італійським біатлоністом практично перед фінішем відтіснило Дмитра на шосту позицію. У жіночій естафеті наша команда на чолі з капітаном Оленою Підгрушною з шістьма промахами у пасиві посіла 10-ту сходинку. Вже завтра за нагородив індивідуальній гонці на 15 кілометрів змагатимуться жінки. 30 ж листопада на 20-кілометровий індивідуальний біатлонний забіг вийдуть чоловіки. На цьому у мене все. Затишного вам вечора і до нових зустрічей на каналі ТТБ.